В Києві затримали шахраїв, які продавали державну службу. Обіцяли за десятки тисяч доларів влаштувати на хлібну посаду. І не дивно, що є люди, які готові платити за такі послуги. Це свідчить, що робота на державу дає особистий зиск, і кріслами чиновників таки торгують. А ми ще дивуємося, звідки у клерків зі скромними зарплатами беруться дорогі джипи чи шикарні будинки. А потім, що затримані за зловживання чи хабарництво начальники уникають покарання. Слідство тягнеться місяцями, з нього один за одним зникають обвинувачення і у підсумку справу або розвалюють у суді, або тихо зливають. Христина Малазонія про чіткі ознаки, які дозволяють поставити правоохоронній системі діагноз – імпотенція. Арсен Петрович, це не спектакль? Дело не является сыроватым. Доказательств достаточно. Як так сталося, що після такого яскравого затримання не були підготовлені докази, і от сьогодні суд вирішив їх відпустити? Ну, ніхто не допустить того, щоб ці корупціонери вийшли з-під стражі. Я не знаю другого такого корупційного діла в нашій країні в останнє час, де доказательства були б столь очевидні. Проти корупції ніхто по-справжньому не бореться. Більше того, і не хоче боротися. 7 місяців вони влаштовували вистави та кидали народові обіцянкову цукерку. Корупціонери побачать небо у клітинку. У підсумку справа колишнього головного рятувальника країни Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького стала взірцем неспроможності. Їх обох звинуватили у зловживаннях при державних закупівлях. Перед телекамерами відзвітували. А далі імітація бурхливої діяльності. Подейкують адвокатських кругах, що не так все було гладко з боку правоохоронних органів. Що це було шоу, що це була піар-акція для нас з вами, а в реальності там дуже слаба доказова база. Бочковський та Стоєцький вийшли під мільйонні застави. Усі судові інстанції відмовилися знімати запобіжний захід із колишніх чиновників. Генеральна прокуратура взяла тайм-аут на півроку, аби розслідувати кримінальне провадження. Хоча за законом мусила впоратись за 2 місяці. Час минув, і замість залізобетонної доказової бази з підозри зникли найголовніші обвинувачення про зловживання. Вилучено оці всі картки, офшори, пальне, ну і інша ахінія. Я її по-іншому не можу назвати. Чому вилучили, як це пояснили? Ну, тому що вся ця справа базована на фальсифікованих документах. В інтерв'ю програмі «Дістало» Сергій Бочковський із чесними очима твердить, ці руки нічого не крали. І кайданки у прямому ефірі наділи незаконно, а справа розсипається на його очах. Вона базувалася тільки на, вибачте, шматку пластика, яка називається кредитна картка, на яку можна відкрити завтра на вас при бажанні. Залишилося, крім епізодів, які пов'язані з заявами службових осіб ДСНС. Також додавлено ще декілька епізодів, про які навіть не хочу казати, які пов'язані з тим, що хтось комусь сказав, що щось робилось незаконно. Ми просили показати нам уже новий текст підозри. Адвокат пана Бочковського зробити цього не може, мовляв, слідчі засекретили. Та вкотре наголошує, у новій підозрі відсутній пункт про зловживання. А за кілька днів Міністерство внутрішніх справ звітує про завершення слідства. Текст обвинувачення відрізняється від заявленого адвокатом і самим паном Бочковським. Йому інкримінують вчинення вимагання неправомірної вигоди особою, що займає особливо відповідальне становище у 4 осіб та вчинення службових підроблень. Також Сергію Бочковському інкримінують зловживання владою з метою надання неправомірної вигоди юридичній особі. Ще один епізод про організацію злочинних схем закупівлі пального у приватних компаній за завищеними цінами гальмується. Бо самі компанії зареєстровані за кордоном. У МВС чекають відповіді від партнерів з Кіпру, Латвії та Белізу. Тож і виділили справу в окреме провадження і назвали суми збитків від екс-рятувальників. Документально підтверджені висновками економічних експертиз на суму понад 6,5 мільйонів гривень. У юридичних колах подейкують, правоохоронці чекають слушного моменту, коли справу можна буде тихо і спокійно злити. Тобто відбудеться переляк, типу ай-яй-яй, і все. То вони просто розгойдують лодку, вони ж не будуть арештовувати собі подібне. Вороному оки ж не виклює.
Я впряму обвиняю Олега Цигнебога і його партію «Свобода». Ось він вириває щит у нацгвардійця. Колишнього міністра аграрної політики підозрюють в акті терору біля парламенту. МВС активно розслідує цей злочин. Зокрема, щодо цієї особи слідство розслідує епізод, коли він, це зафіксовано на багатьох камерах, вирвав щит у одного з гвардійців. І це могло спричинити до того, що цей гвардійець отримав потім беззахисний, по суті, через такі дії, тяжкі поранення. Головна моя місія полягала в тому, щоб розвести лінію мітингувальників і лінію правоохоронців по різним частям. Все. У підсумку «Свободівець» вийшов під заставу понад мільйон гривень. Гроші за екс-міністра вніс його товариш, аграрний підприємець Олександр Мирний. Ці гроші були з самого початку в офісі, в двох офісах, і вони згрібалися з різних сейфів, витягувалися під то, що повернемо якісь інші гроші, принесемо там через кілька днів. Протягом 2-3 годин ці гроші були зібрані. Тільки на заставу внесли, як пан Чувайка чкурнув у Харків. Кримінальне провадження аж ніяк не заважає йому балотуватися у голови міста. Підозрюваний у тероризмі, розповідає, гроші Мирний витягнув зі свого виборчого фонду. Тепер Чувайка повертає, збирає по копійці з прихильників. На сьогоднішній день зібрали порядка 200 тисяч. Це крапля в морі, тому що ці гроші підуть на оплату якогось поточного рахунку. Потім розрахуємося. Адвокати стверджують, справа масових заворушень під Верховною Радою триватиме місяці. Тягнутиметься, наче гума. В той час, як Генпрокуратура мала ще одне кримінальне провадження про отримання неправомірної вигоди. Ще на посаді міністра агрополітики нібито покривав корупційні схеми Державної продовольчо-зернової корпорації. За версією слідства, за це і одержав дорогий подарунок – мотоцикл Harley Davidson за чверть мільйона гривень. Сам Швайка божиться, гроші на дорогий байк подарував йому друг, той самий бізнесмен Олександр Мирний. Мені виправдовувати за це треба? Ні, просто, у мене немає машини, і людина видала гроші свої, які він заробив, і сказав, на, купиш собі машину. Коли буде можливість, віддаш. Крапка. У цивілізованому світі такі подарунки вважаються хабарем. На пряме запитання програми дістало про корисливі зв'язки між міністром агрополітики та агромагнатом Мирним, екс-урядовець роздратувався. Міністром агрополітики, а він аграрний магнат. І що? Жодного контакту не було у мене з Олександром Мирним, які би просто перетиналися ми по роботі. З початку року Україна побачила десяток гучних корупційних скандалів. Жоден кримінальний епізод не доведений до логічного кінця вироку та колонії. Генеральна прокуратура визнає, що не здатна впоратись із ними і навіть знову просить допомогти в американських спеців. Хоча півроку тому їх сама ж і витурила додому. Напевно, ті заважали домовлятися з підслідними. Корупційна вольниця і далі гуляє країною. Її не спинять ні прокурори, ні суди. Імітація бурхливої діяльності тим більше не перешкода. Христина Малазонія, «Дістало».